що ми тут в цьому рішенні за відмови передачі акцій, і зразу, що ми вже вирішили, та відмовитись від земельних дій. Тобто поступові кроки і поступові речі. Шановні колеги, є ще гості, коли мали записані на виступ, чи ну я просто помилився. Все? Шановні колеги, тоді я сформулюю, якщо тоді поправити мене, тобто ставлю на голосування рішення обласної ради про безоплатну передачу майна і спільної власної центральної громадської селища міської ціни власність Осташанської сільської ради за виключенням позицій, тобто тільки, що відноситься об'єктів будівель майна. Про земельні ділянки вилучаємо з цього рішення. Ставлю на голосування. Утверджений проєкт рішення. Прошу. Оксана Васильович, так. Шановний Олександрович, мосний Микола Іванчук, слово з вас, голову обласної ради. Ви сказали, є ще записаний мосний Микола Іванчук, але я ставлю питання на голосування. Це виявив крайньої зневаги. Будьте уважні щодо цього питання, будь ласка. Я сказав далеко не так. Будьте, Олександр Васильович, теж уважніші, коли берете мікрофон і виступаєте. Тому що я уважніший. Я сказав, є ще цілий ряд депутатів мосний Микола Іванчук записаний і так далі. Але я так розумію, що вже проговорили все і тоді пропозиція. А тепер, коли я озвучив пропозицію, тобто на чому ми до цього часу